Доброго дня, ми з України. Друзі, сьогодні хотіла б вам розповісти про рододендрони. Отакі чудові квіти, які видає нам ця квітка навесні. Самими першими чудово квітне. У моєму випадку це вічно зелені рододендрони, є ще листопадні. Що сьогодні хочу розповісти? Що робити з рододендронами в нашій середній полосі України? Це центральна Україна. Що буду робити з ними взимку? Вони ще зовсім манесенькі, посадка цьогорічня, весняна. Ось, подивіться, які вони манесенькі, я вам покажу біля своєї руки. Це вріст моєї руки, другий саджанець. Трішки більший, але все одно вже закладена почечка, а рододендрони закладають квіткові почки в цьому році на наступний рік для цвітіння. Рододендрони взагалі це морозостійкі рослини, вони не бояться морозів, але бояться зміни температури. Коли сьогодні мінус 8, а на завтра вже 0 градусів. Цього жодна рослина не любить таких перепадів. А рододендрони взагалі розумні рослини. Вони, коли настає мороз, і щоб зберегти свої сили, скручує листочки. Ось так бере і скручує листочки і опускає. Це про що говорить? Саме тоді і ніяк не раніше ми будемо їх прикривати. А прикриваємо ми їх більше від вітрів і від снігу, щоб не зламав нам саме ось ці почечки, щоб не зламав. У мене ті сорти, які витримують до мінус 28 градусів температури взимку, тому мороз їм не так страшний, як обледеніння або снігопад, який може зламати мені ці почечки. Що я на сьогодні зробила? Кінець жовтня. Я вже замульчувала хвойним опадом. Для чого це зроблено? Рододендрони, у них досить поверхнева коренева система, ця мульча забезпечить тепло, забезпечить вологу, щоб не так випаровувалась, тому що коли мороз і промерзає земля, коренева система вже не працює, а з листячка все одно випаровується далі водичка, і вони втрачають свої сили. Щоб цього не відбувалося, ми маємо максимально захистити рослинку, щоб побачити навесні квітки. Що можна зробити? Можна зробити каркас з дух і прикрити вже зверху тоді натуральним матеріалом. Спанбондом, але тільки не поліетиленом. Краще всього це робити з панбондом, тридцятку можна в два рази змяти і накрити ось так. Я не буду, оскільки вони ще дуже маленькі, я не буду городити каркас. У мене каркасом послужить ось такий ящичок, старенький ящичок. Ось так я прикрию свої рослинки. І вже зверху це буде як і притінення. І вже зверху ось тут покладу спанбонд. Ось так зверху. З одного і з другого боку я прикрию, але щоб був обов'язково доступ повітря. Це захистить від снігу, який не буде нападати і який не розламає нам почечок. Також можна,
коли ви знаєте, що будуть снігопади, можна просто прикидати обережно снігом ці кущики. Але я цього робити не буду, оскільки боюся, що таким чином почечки зламаються. Поки я цю конструкцію лише підготувала, вкривати будемо, коли вже буде стабільно мінус 5, мінус 7, коли вже листочки ось так скрутяться і опустяться. Раніше не треба, тому що може бути випрівання. І найголовніше, коли ж відкривати рослинку? Торопитися не треба, це десь буде березень місяць. Можна буде, коли буде ярке сонечко, можна буде потрошку приоткривати. Тобто піднімати спанбонд, залишаючи ще накриття, спанбонд піднімемо і нехай рослинка дихає. Але зовсім прибирати ми не будемо, тому що у нас бувають часто возвратні заморозки, тому вже це буде десь середина квітня, коли ми знімемо і рослинка буде квітнути. Ось це, що я вам хотіла на сьогодні розказати. Дякую за увагу!